Знову і знову вітаємо вас з християнських зустрічей. Молюсь лише сьогодні і зараз про одне. Прошу Духу Святого, Духу Святий, дай прості слова в істині, Слово Божого, щоб пробудити людей, щоб вони нарешті задумалися справді, кому служать вони, розпізнали, чи вони Божі, чи від дьявола, в що вірують, чим живуть в християнстві. Я прошу Духу Святий помочі. Ти прийшов як помічник, ти наш вчитель, ти весь час навчаєш, весь час ведеш. Ти прийшов, щоб приготувати церкву до зустрічі з Христом. Я визнаю лише Євангелію. І кожен, хто визнає Євангелію, хто живе нею, синами Божими назвуться. Тож, якщо в мені Ісус Христос, то хай Він буде у всій славі своїй. Амінь. Амінь.